Так, я сижу. Янка, ти так не мітушиш, а постинок не отривається. Ну тоді, давай я ще раз. Давай. Смішка, калі ласка, зараз вилізеть птушка. Опа! Ну як, відкрилася? Ой, давай я ще, у тебе чудовна усмішка. Я трошки одійдуся, каб їм шифон був. Давай, давай. Так. Усміхайся, опа! Добрий вечір, деточки, мої любі квіточки. Дядулечка, привітання! Ви займайтеся, займайтеся, я тут тихенько посяджу, вам перешкоджать не буду. Ой, дядулечка, а що це з вами? Ой, ти нічого, все у повному порядку. Ви некий сумний. Ні, не хвалюйтеся, все добре. Ні, дядуля, ви на себе не подобны. Як? Хіба я не ваш, дядулечка, добродій? Ну, покуль что познать вас можно, але коли ви і далі так сумовать будете, хутко вас ніхто не познає. Ой. Так, хутенько розказуйте, що з вами здарилося. Ми вас вельми любим і поважаємо, і обов'язково допоможемо. Дякую, мої дороженькі. Поділюся своєю з вами розпачу. Ось. Ось, коли ласка, ось. Ой, це запрошення? Так і ось. А куди? На вечорину дядулю казочнику. Мої сябри вирішили конкурс талентів наладити, ось. Так це ж чудово! Мені треба костюм підрихтувати, номер придумати. А це так нелегко. Дядулечка, ви обов'язково повинні там бути. Ой, але ж у мене зусім нема часу, каб подрихтуватися. Я ж не можу вас покинути без нагляду. Дядулечка, а ми не можемо вас без свята покинути. Ой, примерте. Ой, який незвичайний капелюш. Примирайте. Ага. О, ви лічите, що це те, що мені потрібно? Ой, я ще як, дядулечка. Ви таким казочним виглядаєте і доволі серйозним. Серйозним вам бути не вельми. Ви нам більш подобаєтеся, коли усміхаєтеся. Во! Окуляри гетеє подійдуть. Ой, отак. О, вельми веселий варіант. А коли поспробувати і капелюш, і окуляри? Ага, так. Не вельми зручно, але трошки потерплю. Тепер треба подрихтувати номер, з яким ви будете виступати, дядулеш. А фокуси ви вмієте показувати? Навіть не ведаю, що вам відказати. Ти це вельми просто. Ага. Ну. Треба узяти який-небудь предмет, накрити його хусточкою і сказати чарівне слово. І все. Ой, ну добре, поспробую. Ось. А що тепер? Слово чарівне. А, зараз, так. А які слова? Які ведаєте? Ага, зрозумів. Тільки я ніяких чарівних слов не пам'ятаю. Подкажіть мені, коли ласка. Може, краблі? А, еніки-беніки. Сім-сім. Краблі. Сім-сім. Бум-бум. Ой-ой-очки. Фу-фу-фу-фу. Що ж могло здаритися? Напевно, зашмат чарівних слов повторив. Ось і велике чарівництво отрималося. Ай-яй-яй-яй. Дядулечка, добродій, а поглядіть, що під хусточкою лежить. Ось, нічого нема. Ні цацки, ні хусточки. Чародійство здійснилося? Здійснилося, але ніяк не так. Дядулька, дядулька, забився, що треба свою голову мати. Наслухався ваших парадів, повторав. Ось і виник. Поважаний дядулечка, ви чудовий у любим капелюші. І ведаєте стільки історій, що можете любой з них со своїми сябрами поділитися. І вам не треба репетирувати, вас і так усе любять. Ви так лічите? Дядулечка, це не ми з бусиком лічим, а у
усе глядачы калыханкі. І вам трэба так лічыць. Дзякую, мае даражэнькія. Вы мяне пераканалі. Адпраўлюся на вечарыну. Ра! А зараз у мяне для вас падарунак. Мультфільм цікав. Глядзім! Глядзім мультфільм. Ну вось, а цяпер адкажыце мне, што вам трэба зрабіць? Ну што, скласці усе цацкі, так. А яшчэ памыць тварыкі і пачысціць зубкі. Потым бацькоў пацалаваць і ў ложачкі бегчы. Добрай ночы, даражэнькія. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Баю-бай, баю-бай, баю-бай.